Доброго дня! В ефірі телеканалу «Поділля Центр», випуск обласних новин. В студії ведуча Вікторія Бондар. Учасники акції, які сьогодні частково обмежили рух дорожнього транспорту на відрізку траси М-12 Стрий-Знам'янка, покидають заблоковану ділянку. Про це нам телефоном повідомив голова Хмельницької обласної громадської організації «Автоєвросила» Валентин Корнійчук. За його словами, залишитись на ніч активісти не будуть. Нагадаю, сьогодні понад сотня власників автівок на іноземних номерах мітингували на Хмельницькому майдані Незалежності. Далі рушили у напрямку села Копистин. Детальніше про акцію розповість моя колега Анастасія. Десята ранку. Хмельницький майдан Незалежності. Саме тут розпочалась безстрокова акція протесту власників автівок з іноземною реєстрацією. О 10:30 вони вирушили до траси М-12 у Вінницькому напрямку. Понад 150 автомобілів частково обмежать рух дорожнього транспорту поруч Давидковецького перехрестя. Активісти запевняють, безстрокова акція триватиме до того часу, поки можновладці не почують їхніх вимог. Власник авто з іноземною реєстрацією Анатолій Бондарчук каже, на подібних акціях втретє. Незгідні з відношенням держави до громадянин України. Влада – це народ, а ми, вроді би ж, народ. І вже втретє ми виходимо на акцію, два рази ми їздили на Київ, вже третій раз ми вже тут. Вже пора, я думаю, почути нас. Заступник керівника громадської організації «Автоєвросила» Віталій Осак розповідає, до сьогоднішньої акції також долучились представники громадської організації «Асоціації автомобілістів Хмельницького». Головною причиною протесту Віталій Осак називає затверджені 8 листопада законопроекти, що ускладнюють процес розмитнення авто на іноземних номерах. Привернути увагу влади до того, що вони прийняли законопроекти 84, 87, 84, 88 без правок, які пропонувала громадськість, які пропонували народ. Ми вимагаємо, щоб або депутати Верховної Ради проголосували за зареєстровану постанову про відміну цих законопроектів і допрацювання, або звертаємось до Петра Олексійовича Порошенка з проханням накласти вето на ці законопроекти. Ми не вимагаємо відміни акцизу, ми не вимагаємо ніяких акцій, пільг. Ми просто хочемо, щоб з коефіцієнту, де 50 для бензинових, 75 євро для дизельних двигунів, забрати коефіцієнт віку. За діями активістів стежили патрульні області. За словами начальника управління превентивної діяльності поліції області Дмитра Міхальця, це 5 екіпажів патрульних та група реагування. За його словами, порушень з боку учасників акції правоохоронці не зафіксували. Громадська організація завчасно попередила, що будуть проводити дану акцію. Ми з ними, в них домовленість з нами, вони перекривати рух не будуть, вони тільки виявляють своє волевиявлення таким чином, що зупиняють транспортні засоби в обіг проїзної частини. Ми хочемо, щоб влада до нас все-таки прислухалась, і акція є безстроковою. Ми підтримуємо Київ. Зараз в Києві відбуваються акції під адміністрацією президента, під Верховною Радою, і ми вже звідти чекаємо новин. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр». Власники автівок з іноземної реєстрації сьогодні обмежили рух у трьох точках Хмельниччини. Про це повідомив представник громадської організації «Автоєвросила» Руслан Рябюк. За його словами, учасники акції, окрім Давидковецького перехрестя, обмежили рух транспорту у Шепетівському районі, виїзд з міста у напрямку Славути та у Кам'янець-Подільському районі перед мостом Стрімка Лань. Мешканці будинку, що на Зарічанській 14/1А, не можуть вирішити проблему з підвалом багатоповерхівки. Його підтоплює. Про це розповідає мешканець будинку Михайло Грачевський. За словами чоловіка, через вологу та протік каналізації в підвалі завелись різні комахи та щурі, а в під'їзді чути сморід. Коли тече каналізація, то запах, сморід такий стоїть, що я навіть не знаю, як на першому поверсі, на другий воно не так доходить, а дихати нема чим. Мало що в підвал, я скільки тут живу, стільки років в підвал ні разу не спускався, бо там все время проблема з цією каналізацією. Скільки раз розкопували за хатою, перед хатою, але в самому підвалі ніхто нічого не робив. За господарську діяльність відповідає ТОВ керуюча компанія «Домком Хмельницький». Чому підтоплює підвал та як вирішують проблему комунальники – дивіться у наступних випусках новин.
кутівські історії покажуть у Хмельницькому міському монотеатрі «Кут». Про це повідомив його керівник Володимир Смотритель. За його словами, це автентична робота, авторський моноспектакль «Історія монотеатру «Кут» за чверть століття». Це авторський такий моноспектакль історії ідеї народження монотеатру «Кут», відкриття першого театрального сезону, поява розкуття фестивалю, відлуння. І всі самі такі цікаві історії, смішні, несмішні, які переслідували монотеатр «Кут» протягом 25 років. Подивитися кутівські історії можна 21 листопада о 19:00 у монотеатрі «Кут». На цьому наш випуск завершено. Інформаційний підсумок вівторка 20 листопада ми підіб'ємо о 19:00 годині.